Попри загальне зменшення кількості обстрілів, дотримання режиму припинення вогню і надалі немає. Упродовж дня на Луганському напрямку ворог декілька разів обстрілював обороні укріплення сил АТО біля Новолуганського із озброєння БМП, гранатометів та стрілецької зброї. На Світлодарській дозі під вогонь з легкого піхотного озброєння потрапили захисники Луганського. На Донецькому напрямку із гранатометів ворог бив неподалік Гнутового, а з великокалібрених кулеметів і стрілецької зброї поблизу Верхньоторецького. Піхотне озброєння ворог застосовував у передмісті Мар'їнки. Також у цьому районі наших оборонців обстрілював снайпер. На підступах до Кам'янки ворог вів вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Загалом від опівночі російсько-окупаційні війська сім разів порушували перемир'я. У двох випадках наші захисники давали окупантам адекватну відповідь.